На завершення цієї години ще трошки мусимо обговорити ось яку важливу інформацію. З 2022 року в українських університетах фіксують стрімке зростання кількості вступників в аспірантуру, особливо серед чоловіків віком від 25 років. Такі дані надав заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Каже, у 2019-2021 роках кількість вступників, здобувачів ступеня доктора філософії, доктора мистецтв у середньому лише трохи перевищувала 7 тисяч осіб. Цього ж року в Україні зареєструвалася аномальна кількість тих, хто прагне вступити на магістратуру та в аспірантуру – 200 тисяч. Однак у Міносвіти категорично заявили, що збільшувати кількість місць в університетах не будуть. А ще правила вступу в аспірантуру з цього року змінюються. Про це повідомив міністр освіти Оксан Лісовий. Причиною став саме ажіотаж, який виник від початку повномасштабної війни в Україні. Адже навчання в аспірантурі дає відстрочку від мобілізації. Детальніше про це говоримо далі. До нас доєднується Сергій Ягодзінський, проректор Європейського університету, доктор філософських наук. Раді вітати вас. Вітаю. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Пане Сергію, отже, як вам ця ініціатива Міносвіти щодо змін правил вступу в аспірантуру для чоловіків, оскільки, я так розумію, Міністерство освіти і, власне, пан міністр про це написав великий допис у Фейсбуці, помітило, що саме чоловіки стали активними вступниками цього року? Так, і чи стосуються ці зміни не лише чоловіків, а всіх вступників, і чоловіків, і жінок? Дякую за запитання. В тому і проблема, що ці зміни стосуються всіх абсолютно вступників. І проблема більша, ніж ви собі її уявляєте. Тому що в наказі міністерства, а цього не було в дописі міністра, а це наказ, вчора ми його отримали, 24.06, наказ номер 210, справа в тому, що цим наказом передбачено, що і призупинене поновлення і переведення здобувачів, які переривали навчання. Тобто це стосується не лише аспірантів, щоб ви так просто розуміли масштаб того, що міністерство внесло як зміни до не просто вступу до університетів, а до поновлень і переведень. Що цікаве, ви наводили цифру, нібито аномальне збільшення кількості тих, хто планує навчатися в аспірантурі. Дійсно, ці цифри є, і станом на сьогодні це 91 тисяча людей, які зареєструвались на ЄВІ. Правда, ми не до кінця розуміємо, це 91 тисяча, вони зареєструвались до вступу до аспірантури чи і до магістратури в тому числі. Але в загальній кількості сьогодні, я спеціально порахував, якщо ми прикинемо, скільки це від військовозобов'язаних по країні, то так, щоб ви розуміли, це 1% від військовозобов'язаних. Чому, власне, аспірантура стала таким предметом ось такого хайпу і такої якоїсь, ну, дивної, як на мене, поведінки стосовно аспірантури, мені тяжко уявити. Тим паче, що міністерство, сьогодні була нарада в МОН, я був присутнім, і там директор директорату фаховий передвищої вищої освіти оголосив кількість ліцензійних місць до аспірантури. Це 30 тисяч. Тобто навіть якщо зареєструвались 90 тисяч, більше ніж 30 тисяч вступити не можуть. А тепер візьміть оці 30 тисяч і поділіть на кількість військовозобов'язаних в країні, ви отримаєте цифри порядка 0,3-0,4% від населення військовозобов'язаного. Можливо, міністерство побоюється корупційної складової, і оці ці та кількість місць, яка могла би зайнятися щирими людьми, які мають щире бажання здобувати вищу освіту і наукові ступені, займуться людьми, які просто, ну, умовно кажучи, за хабарі отримують ці місця. У мене дружина цього року вступає в аспірантуру. Вона не претендує на місце державного замовлення. Ми можемо оплатити місце, і ми не збираємося брати його в тих людей, які дійсно не можуть сплатити. Але станом на сьогодні міністерство забороняє жінці, молодій, яка закінчила магістратуру, вчитися на денній формі за контрактом. От скажіть мені, будь ласка, яка логіка в цьому процесі? Тому ми, коли говоримо про чоловіків, ми повинні розуміти, що це не тільки чоловіки.
Це і жінки, це і дівчата, це і ті люди, які дійсно мріяли і мріють бути викладачами і вченими. Mm-hmm. Тому записувати всіх абсолютно у людей, які нібито намагаються ухилитись від мобілізації, теж не зовсім правильно. Це не зовсім демократичний підхід, коли ми просто одразу мажемо всіх людей певною чорною фарбою. А щодо корупції, так я хочу вам зачитати те, що ми маємо станом на сьогодні. Так ось, вузам дана можливість отримувати, ну не отримувати, а проводити самим іспити. Я зачитаю вам, саме заклади освіти після первинного складання ЄВІ, це те, що вже складають сьогодні, усіма охочими, своїми вступними випробовуваннями обиратимуть тих вступників, які є найталановитіші. Скажіть мені, будь ласка, от ви вірите в те, що в закладах освіти, куди прийдуть золоті, а це реально золоті місця державного бюджету до аспірантури, які дають відстрочку від мобілізації, що вузи дійсно приймуть найталановитіше. В світлі того, що навіть депутати народні отримують підозри, я особисто не дуже вірю в те, що ніхто не спокуситься на корупційну складову. Тому, як на мене, корупційну складову станом на сьогодні, на жаль, закладена ось в цій системі прийому аспірантів, а не в складанні ними ЄВІ і не в реєстрації масовій на єдиний вступний іспит. Пане Сергію, як вам видається, чи можуть бути змінені чи може бути змінений цей указ, чи можуть з'явитися там нові положення з огляду на те, що ви зараз озвучили? Так, і в додаток до цього, чи вистачає лише самого указу для того, щоб впроваджувати такі кардинальні зміни? Чи не треба для цього закону або принаймні проєкт закону скласти? Ви абсолютно праві. І сьогодні, коли я був на нараді, і неодноразово представники міністерства говорили, що це не лист міністерства, а це наказ міністерства. І на профільних ресурсах, вони є по інтернету розкидані, люди починають писати про те, що ну не зовсім це корелює з деякими постановами там Кабінету міністрів, навіть з деякими законами. На це теж була відповідь в чиновників міністерства. Вона полягає в тому, що міністерствам дійсно, це правда, дали право в умовах воєнного стану своїми листами, постановами, наказами, ну, скажімо так, робити щось, що не завжди відповідає навіть постановам Кабінету міністрів України. Такі права є. Як на мене, я вважаю, що сьогодні суспільство вчиться жити під час війни, і громадянам України не роблять вже знижок ні на що, ні на податки, ні на пересування, ні на права на освіту, права на працю, на відпочинок, на виїзд. І я думаю, що держава повинна подумати про те, щоб забрати таке право у міністерств. Адже якщо ми живемо згідно закону і системно, то має повертатися саме процедурно, як воно має бути. Громадяни повинні розуміти, що ніхто на рівні міністерств, відомств не внесе якийсь наказ, який не пройде відповідні погодження. Але тут є ще один момент, пов'язаний з тим, що я не думаю в даному випадку, що міністерство абсолютно самовільно, без погоджень з вищим керівництвом, прийняло такий наказ. Ну, фактично, це те, що останнє я хотів поточнити. Чи вважаєте ви, що міністр Оксан Лісовий сам прийняв і ухвалив таке рішення? Коли міністерство очолив Оксан Лісовий, я не знаю, як у людей з профільної юрисдикції або з профільної ком'юніті, але у нас, у людей не дуже дотичних до освіти, були певні сподівання, надії на те, що це нова свіжа людина, хороша історія, колишній військовий, тепер очолює міністерство. Я не прошу вас давати оцінки, але чи могло бути, що це рішення не зовсім належить або не зовсім є авторства самого міністра? Я вам дякую за запитання і за таке коректне питання, і право залишене мені не давати характеристики. Ви знаєте, коли ви показували цей допис пана міністра, і він написав в кінці: не можна жити у світі подвійних стандартів, де одні захищають свободу, правду, гідність і справедливість, а інші чинять навпаки і ще й навчають перших дітей перших.
Так не повинно бути. Я абсолютно впевнений в тому, що деякі процеси, навіть попри війну, не повинні бути. І не повинно бути подвійних стандартів. Ми знаємо, скільки Україна пережила скандалів, пов'язаних з плагіатом в дисертаціях, чиновників, зокрема. Скільки дисертацій було написано, імовірно, на мою точку зору, людям потрібним, важливим, їх дружинам і так далі по списку. Тому говорити зараз про те, що хтось десь від чогось ухиляється і тому лізе в аспірантуру, я б не став. В аспірантурі навчається дуже багато толкових, талановитих людей, які здатні сьогодні принести значно, можливо, більше користі країні, ніж як вони будуть мобілізованими. Хоча, ще раз, я ніякою мірою не принижую подвиг і честь тих людей, які нині захищають нашу країну. Але ми повинні думати про майбутнє. Якщо ми сьогодні будемо без розбору виконувати політичні завдання, то завтра ми можемо отримати країну, яка просто не підніметься. І на завершення, знаєте, я зараз читаю одну книгу, я не буду називати її назву, але написав її Тімоті Снайдер, ви його знаєте. Всі його знають, він нині представляє історію України, там певний вектор, і Зеленський з ним зустрічався і так далі. Так ось він написав, що професійні ком'юніті, ви сказали за професійні ком'юніті, повинні дотримуватись професійної етики. Тому що якщо ми будемо виконувати накази, які суперечать деяким нашим внутрішнім установкам на наших місцях, то завтра ми будемо виконувати з легкістю те, що ще вчора вважали б немислимим. І я хочу побажати всім, хто дотичний до суспільства, все ж таки розуміти і пам'ятати, що Україна буде жити і після війни. І нам потрібно закладати це майбутнє сьогодні і пам'ятати про це. Дякуємо Спасибі. Вам за такі слова, за включення, за докладні роз'яснення. Дякуємо дуже. До нас долучався Сергій Ягодзінський, проректор Європейського університету, доктор філософських наук та професор. Говорили про зміни до вступу в аспірантуру.